Мітинг з нагоди закладання пам'ятного знаку зібрав громадських активістів, молодь, військових та представників влади. Камінь, на місці якого в майбутньому планують встановити пам'ятник, присвячений подіям Революції Гідності 2013-14 років, заклали у мікрорайоні Південний, в зеленій зоні вздовж вулиці Захисників України. Керівник ініціативної групи пояснив, що спонукало торкнутися цього питання в нашому місті. Сьогодні ми закладаємо не просто камінь, ми закладаємо фундамент нашого майбутнього. Майбутнього, за яке боролися люди на Майдані. Майбутнього, за яке багато з них віддали найдорожче, що є у людини – власне життя. Ми повинні не просто пам'ятати про їх самопожертву, про ці події, а й передати цю пам'ять нашим нащадкам. На мітингу була присутня й делегація з Коломиї Івано-Франківської області – міста, яке віднедавна стало побратимом Покровська. Мені дуже приємно, що нас запросили на цей захід, який відбувається по цілій Україні, що ми не забуваємо тих хлопців, дівчат, які загинули за наше майбутнє, які дали нам поштовх у нашій боротьбі. Все, що вони зробили, ми стараємося пронести це в наших серцях. Закінчився урочистий мітинг хвилиною мовчання за загиблими в мирний час громадянами та покладанням квітів до пам'ятного знаку.